Послужи ж моє те слово молодій ще силі. Під такою назвою у актовій залі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулося літературно-музичне дійство, присвячене 203-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Це осучаснення Шевченка, оскільки ми знаємо, він актуальний і сьогодні. Я в сценарію писала, поєднувала те, що робиться в державі, і слова Шевченка. Те, чим ми не задоволені, чим народ не задоволений, це все є в цьому сценарію. Одні будують, одні воюють, другі руйнують. Отака основна червона риска проходить через весь сценарій. Роль Шевченка на святі зіграв тезка великого поета Тарас Явецький, який ще змалку захоплюється Кобзарем. Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Це, напевно, один з перших віршів, яких я вивчив. Тобто я його вивчив ще десь в 4 класі. І цей вірш для мене має величезне значення, так само, як Тарас Григорович Шевченко. Оскільки я ношу ім'я Тараса Григоровича Шевченка, я з дитинства хотів мати той національний дух і ту таку національну гідність, яку він хотів би викликати в кожному українцю. Почесним гостем свята був відомий письменник та видавець Володимир Шовкошитний, який вкотре нагадав, що Шевченко є пророком української нації. Ви пригадайте, як ми запам'ятали Сергія Нігояна, українця вірменського походження. Ми запам'ятали, він читав «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Тарас Шевченко – єдиний у світовій історії і культурі поет рівний народу. Тарас Шевченко більше, ніж Байрон для своїх, більше, ніж всі німецькі класики для своїх, ніж Пушкін і Лермонтові для Росії. Бо він став так склалося, що він став, власне, нашим спасителем. Не з'явись тоді Шевченко з його талантом, з його генієм, України б такої, як такої, не було. У літературно-музичному дійстві, присвяченому річниці з дня народження Тараса Шевченка, взяли участь студенти, викладачі, хорові та танцювальні колективи Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ТРК «Карпати».